Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. За добу на Тернопільщині сталося 28 пожеж. З них 24 – загоряння сухої трави на відкритій території. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. О 16-й годині у селі Копичинці Гусятинського району виникла пожежа в автомобілі БМВ. Пошкоджено салон автомобіля, пожежу ліквідували. О 18-й годині у селі Бережанка Лановецького району виникла пожежа у господарській будівлі на площі 20 квадратних метрів. Пожежу ліквідували, причини з'ясовують, повідомив Ярослав Скалецький. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі, у Скалі-Подільській, селах Мушкарів, Шершенівка з 9 до 17 години. У Гусятинському районі, у Копичинцях, Хоросткові з 9 до 16, у Гусятині з 9 до 17. У Збаразькому районі, у Збаражі з 10 до 13, у селах Новинки, Зарубинці, Колодно, Бутин, Великий Куненець з 9 до 17 години. У Зборівському районі, у Зборові, селах Висипівці та Підберезці з 10 до 17. У Козівському районі, в Покропивній з 10 до 17. В Кременецькому, у Почаєві та в селі Богданівка з 10 до 16 години. У Лановецькому районі, в Ланівцях та в селі Вербовець з 9 до 17. У Монастириському районі, у селах Вербка, Устя-Зелене, у Монастириських з 9 до 17. У Підволочиському районі, в селах Токи, Колодіївка, Кам'янки та у Підволочиську з 9 до 16 години. У Підгаєцькому районі, у Юстинівці з 9 до 17. У Тернополі на вулиці Степана Бандери 94, 96, 98, 100, 102, 104 з 9 до 12.30. У Тернопільському районі, у Байківцях до 24 години, у селі Лучка з 10 до 16, у селі Малий Ходачків з 9.30 до 16. У Чортківському районі, у селах Завидова, Антонів з 8 до 17 та у селі Мілівці з 9.30 до 15.30. У Шумському районі, у селах Піщатинці, Боложівка, Соснівка, Дедеркали з 9 до 17 години. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сьогодні на Тернопільщині подекуди можливі невеликі дощі. Температура повітря сягатиме 15 градусів тепла. У наступні дні температурні показники дещо знизяться. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Про погоду у наступні дні вона розповість далі. Погода в нас буде мінливо-хмарною, істотних опадів як таких не очікується, проте на день можливий невеликий дощ. Вітри в нас будуть південно-східного, східного напрямку, слабкі за своєю швидкістю і температурні показники коливатимуться на цю ніч від 3 до 8 градусів тепла, а дені покажуть нам 10-15 градусів тепла. Надалі 10 та 11 квітня знову ж таки хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів вночі, проте на день місцями по області все ж таки чекаємо дощ. Дощ в критеріях від невеликого до помірного. Ось. І температура повітря знову ж таки нічна 3-8 градусів тепла і денна дещо вже знизиться, ну не суттєво, буде коливатися в градаціях від 8 до 13 градусів тепла. Надалі 12 та 13 числа хмарна погода, чекаємо дощ, північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду і температурні показники на ніч 1-6 тепла і на день 6-11 градусів. За добу у Тернополі народилося 13 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 9 немовлят, 5 хлопчиків і 4 дівчинки, повідомила медсестра Марія Савіцька. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 4 немовлят, хлопчик і 3 дівчинки, повідомила акушер Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8:00.